за одну гречку, за одну пачку гречки, яку люди отримують перед виборами, як за те, щоб проголосувати за будь-якого кандидата, несеться кримінальна відповідальність за статтею 160, вибачте, конституційного права. І там ведеться, що або 2 роки кримінальної відповідальності, або 2 роки виправних робіт. Або ж несе за собою штраф, це 3 неоподаткових мінімуми, це 1700 або 5100. І тут є такий інформаційний стан, на якому це все розписано. І от коли молодь і приходять до нашого міста, йдуть, вони бачать, що студентська гречка, все ж таки брали більше акцент на студентах, тому що студентів теж можна підкупити. Ставили більше акцент на цьому, поставили банер, з одного боку видно, типу студентська гречка, все, люди на це ведуться, але коли дивляться на інший бік, вони бачать, що їх чекає, коли вони приймуть цю саму гречку від будь-якого кандидата.